Право на життя, право на роботу, право на достойний заробіток. Ота кажу позиція із Качура. Людина, яка ще вчора сиділа в тюрмі, людина, яка ще 10 років тому порушувались проти нього кримінальні справи за вимагательство, за позбавлення волі людей, за хуліганство, за побиття. Тобто там цілий шлейф кримінальних справ, які...